Я вітаю вас на каналі ICTV. Півгодини свіжих новин з України та світу на 15:45. У коронавірусу, немов осіннє загострення, знову багато хворих, понад 2,5 тисячі людей, 45 пацієнтів померли. Однак із добрих новин – рекордно багато тих, хто недугу поборов. Їх 1157. Найбільше інфікованих зафіксували в Києві, Харківській і Тернопільській областях. Серед заражених – багато дітей і медиків. Хроніка пандемії. Спочатку у фактах. Освітній процес дається в знаки. У Кривому Розі 1500 студентів та весь викладацький склад пішли на карантин. Коронавірус виявили у співробітника, студента та викладача Державного університету економіки та технологій. Усіх контактних осіб перевіряють. Навчальний заклад не працюватиме до 22 вересня. А в Дніпрі ковід підтвердили у директорки школи, тож 10 вчителів на самоізоляції. Кожен з вас бачить по-своєму, як можна організувати цей процес. Поэтому вы можете оставаться вместе со своими детьми дома. Сейчас это никому не запрещено. Мы же действуем строго в рамках алгоритмов действий. А це вже Тернопільщина. Тут ситуація з COVID-19 ускладнюється. Щодня медики реєструють близько 200 нових інфікованих. На дистанційне навчання в районах червоної епідемічної зони перейшли понад 200 закладів. Проте в самому Тернополі, який судиться з урядом, школи та садочки і досі відкриті. Напередодні правоохоронці на кожного керівника виписали протоколи. Тим часом Тернопіль та кілька райцентрів відмовилися виконувати вказівку не лише про закриття закладів освіти, а й громадського харчування. Кожен з директорів шкіл, дитячих садочків отримує юридичний супровід. Кожен протокол буде розглядатися в суді за присутності наших юристів і спеціалізованих юристів, які цим будуть займатися. Я хочу запевнити, що жоден з них не буде сплачувати штраф, оскільки всі ці протоколи є незаконними, тому що не існує жодної заборони роботи шкіл і садочків. У столиці зростає кількість хворих, які потребують госпіталізації. Загалом у Києві 16 лікарень, які готові приймати хворих на ковід. Вони розраховані на 1600 ліжок, і половина з них уже заповнені. До лікарні номер 4 навідався днями мер Віталій Кличко. Тут узагалі заповненість 80%. Як ви себе чуєте, зараз заболів? Мене з звичайної палати перевели на кислород, тому що я стала... Вдох делаю, а видох не можу, кашель починається, сухой, не відкаркивається. Медики кажуть, останнім часом у багатьох інфікованих важчий перебіг хвороби. І більшість пацієнтів у віці до 60 років. Це десь інтервал 30-60. Дуже багато. І перебіг дуже важкий. У МОЗі припускають, невдовзі денна цифра може перевищити 3 тисячі пацієнтів. Водночас міністр Максим Степанов в інтерв'ю «Фактам» повідомив, показники летальності від ковіду в Україні одні з найнижчих – 2,1%. У Франції це 8%, в Великобританії – 11%. Наша держава планує збільшити кількість ліжкомісць і більше забезпечити киснем. Зараз ми збираємо з регіонів, думаю, що сьогодні, максимум завтра вже будуть дані з кожного регіону, яку кількість кисневих концентраторів, щоб виконати цей показник, кожен регіон повинен, яка кількість йому потрібна. Епідемія набирає обертів, і нам треба готуватися, і це абсолютно розумно, до будь-якого розвитку подій. Оксана Михайлова, Христина Венгелівська та Ірина Тимчишин. Факти ICTV. Кількість смертей через коронавірус на планеті перевищила 900 тисяч, інфікованих майже 28 мільйонів, одужали до 20 мільйонів. Країни посилюють обмеження, Ізраїль на тиждень запровадив жорсткий карантин у кількох десятках населених пунктів. Там закриті школи, комендантська година. У Британії лише за останні 3 дні зафіксували майже 9 тисяч нових випадків. Тож з наступного тижня заборонять збиратися групами більше 6 людей. Порушникам штраф від 100 фунтів стерлінгів, це приблизно 3,5 тисячі гривень. Збільшилася кількість заражень у Франції. Європарламент не відновить засідань наступного тижня, бо Страсбург потрапив у червону зону. Водночас Франція планує скоротити термін ізоляції з 2 тижнів до 1. Новий антирекорд коронавірусу за добу в Чехії – майже 1200 хворих. Тож відсьогодні влада повернула обов'язкове носіння маски у громадських місцях і в транспорті. Звичайно, мені набагато спокійніше та приємніше, коли люди навколо не носять маски. Я розумію, що це не захищає нас на 100%. Та якщо це допоможе хоч трохи сповільнити поширення інфекції, потрібно виконувати ці правила.
Туреччина після широких туристичних обіймів запроваджує нові обмеження. Відтепер на її пляжах слід обов'язково носити маску. Країна вирішила посилити протиепідемічні заходи ще більше. У масках потрібно бути у всіх, без винятку, громадських місцях. Рішення напередодні ухвалив уряд. Причиною стало недотримання людьми раніше затверджених обмежень. Напередодні під час проведення інженерних робіт в тилу наших позицій на Донбасі двоє військовослужбовців дістали бойове травмування від вибуху міни. Обом воїнам оперативно надали першу медичну допомогу. Стан їхнього здоров'я задовільний. Ну а вчора режим припинення вогню ворог не порушував. На всій лінії фронту було тихо. Військовослужбовці Збройних сил спільно з представниками ДСНС досі ліквідовують пожежу на Донбасі. Наразі гасять осередки вогню поблизу Світлодарська. У важкому стані підключений до апарату штучної вентиляції легень Володимир Балух, якого побили досі непритомний. Про це на своїй сторінці в соцмережах повідомила співголова фракції «Європейська солідарність» Ірина Геращенко. За її словами, у колишнього політв'язня Кремля важка черепно-мозкова травма. Нагадаю, Володимира Балуха зі зламаною рукою і ключицею знайшли вчора зранку. Що саме трапилося, досі невідомо. Одна з версій – побиття сталося через російську мову. Володимир зробив зауваження якійсь компанії, коли сам разом з іншими екс-бранцями Кремля відзначав річницю звільнення з полону. Поліція розпочала кримінальне провадження. Щонайменше 45 затриманих. Напередодні білоруси знову вийшли на великі акції протесту проти влади Лукашенка і щоб підтримати опозиціонерів, яких переслідують, викрадають, намагаються витерти з країни силоміць. У світі порівнюють події в Білорусі зі сталінським терором. Ну, але Лукашенко вперто заявляє, йти не збирається. Лише він один нині може врятувати країну. Правда, в одному з інтерв'ю таки зізнався, що, мабуть, засидівся у президентах, розповідає Анна Воль. Марія Колеснікова арештована і перебуває в СІЗО номер 1 на вулиці Володарського в Мінську. Таку інформацію підтвердив батько опозиціонерки. Йому зателефонував слідчий і запропонував привести передачу для доньки. Білоруська влада спершу замовчувала викрадення активістки. Та білоруські опозиціонери, яких силоміць вивезли до України, розповіли. Правоохоронці під загрозу арешту змусили їх виїхати з Білорусі. Колеснікову теж хотіли вивезти, але вона порвала свій паспорт. Основна все-таки задача, я так понимаю, преследовалась, это именно вывести Марию Колесникову за рубеж, да, чтобы создать вот этот вот непонятный медийный фон. Вчорашню акцію солідарності з Колесниковою та іншими опозиціонерами в Мінську поліція знову силою розганяла. Затримали щонайменше 45 активістів. Тим часом Олександр Лукашенко радо спілкується з російськими ЗМІ. У акціях проти його диктатури звинуватив традиційно Захід та інтернет. І вихваляється підтримкою Путіна. Я розмовляв з багатьма президентами, ну і зі своїм старшим другом, старшим братом, я його називаю, Путіним. Я його предупредив, цьому протистояти не можна. Якщо сьогодні Білорусь рухне, наступний буде Росія. Світлана Тихановська, яка вірогідно перемогла Лукашенка на виборах, сьогодні також звернулася до росіян. Закликала не вірити пропаганді Кремля і запевнила, протести в Білорусі не спрямовані ні проти Росії, ні проти її громадян. Ні на якому етапі це не була боротьба проти Росії. І, впевнена, не стане таковою. Пожалуйста, не вірте пропагандистським СМІ і політикам, утверджуючим обратне. Очень важно не испортить отношения между нашими народами. На волі залишилася лише одна з семи членів президії Координаційної ради – нобелівська лауреатка Світлана Алексієвич. Інших або кинули за грати, або ж змусили виїхати за кордон. Сначала у нас похитили страну, похищают лучших из нас, но вместо вырванных из наших рядов придут сотни других. Восстал не координационный комитет, восстала страна. Я хочу повторить то, что говорю всегда. Мы не готовили переворот. Мы хотели не допустить раскола в нашей стране. Мы хотели, чтобы в обществе начался диалог. Та невідомі вже стукають у двері і Алексієвич, тож і вона чекає обшуків. Світ обурений, як режим Лукашенка залякує опозиціонерів. Міністр закордонних справ Литви Ліна Слянкевичус порівняв ці події зі сталінським терором. ЄС запровадить санкції проти 40 представників білоруського режиму. Вашингтон також пригрозив Мінську новими обмеженнями за порушення прав людини та репресії. Анна Боль, Факти, ICTV. Сьогодні президент України з робочою поїздкою на Хмельниччині. Тут він взяв участь у телемості «Студентство єднає країну», під час якого на зв'язку з Хмельницьким були студенти Маріупольського будівельного коледжу. Володимир Зеленський наголосив, що вітає будь-яке об'єднання українців, адже це гарантує нашу незалежність і суверенітет. У свою чергу маріупольські студенти розказали, що мріють у майбутньому відбудовувати Донбас.
Ви знаходитесь на великій відстані, але відстань між вами, я впевнений, що вона, ну, її більше немає. Більше немає через те, що люди однакові. Навіть через маски я бачу, що дуже красиві. І я бачу однаковий одяг. Одяг дуже патріотичний. Факти продовжують досліджувати потенціал кандидатів, програми та ідеї наступних місцевих виборів, які відбудуться 25 жовтня. Слідом за Києвом і Харковом наш об'єктив далі налаштовуємо на Дніпро. Місто-мільйонник, місто потужної промисловості і науки. За останні 5 років прифронтовий Дніпро відчутно змінився і зовні, і за духом. Керувати таким мегаполісом непросто, але кожен кандидат запевняє, що зробить його найкраще. Що обіцяють старі нові претенденти, які в Дніпрі найактуальніші проблеми, і чи є шанс вирішити їх через прихід до влади нових постатей, розкаже Христина Венгеляускайте. Це символічне крісло міського голови. Його торік у середмісті Дніпра встановив мер Борис Філатов. Та попри очевидну незручність конструкції, охочих посісти цей трон чимало. Це і нинішній очільник міста, і його давні опоненти, і люди з нової влади. Дніпро – промислова та ракетно-космічна столиця України. Місто-мільйонник з потужною інфраструктурою завжди був ласим шматком для будь-якої політичної сили. Десятки тисяч людей працюють на 5 промислових гігантах, а легендарне конструкторське бюро «Південне» зі своїми розробками і досі впевнено тримає країну в статусі космічної держави. Тож за право розпоряджатися річним бюджетом Дніпра в 13 мільярдів гривень охочих позмагатися багато. Закономірно, що хоче залишитися при посаді чинний мер. Борис Філатов хвалиться, що зрушив з мертвої точки систему господарювання, дав запуск потужним інфраструктурним об'єктам. В арсеналі ремонт нового мосту та відновлення будівництва метро. Построєні дороги, налажена уборка, що ще дитячих площадок дуже багато, чого раніше не було взагалі. А головне, каже сам мер, йому вдалося зберегти спокій у Дніпрі. У нас в місті не було ні мітингів, ні барикад, ні захватів зданий. Із такого міста, знаєте, сурового постіндустріального міста, міста тяжкої промисловості, нам вдалося зробити міст, в котором хочеться жити, в котором хочеться дышати і в котором не стидно приглашати гостей. Одним з опонентів чинного мера буде висуванець пропрезидентської партії «Слуга народу». Рішення змінити крісло головного фахівця легендарної лікарні імені Мечникова на крісло Дніпровського градоначальника далося Сергію Риженку непросто. Особливо зараз, коли країну охопила пандемія. Тож, розуміючи всі ризики виборчої кампанії, відомий медик якнайдовше планує керувати своїм закладом. Пріоритетне завдання насамперед – пролікувати місто, бо попри видами благополуччя проблем ой як багато. Дніпр болен. Метро не працює. Транспорт в должній мірі відсутствує. Центральні вулиці не убрані. Мости аварійні. А ми всі хочемо жити в красивому, комфортному, здоровому місті. Для мене це вторая війна. Поліпшення екології промислового мегаполіса вимагають від кандидатів і самі дніпряни. Вода у нас в кранах нікакая, воздух у нас ужасний, красний, все небо з самого утра до самого позднього вечора. Давній опонент чинної влади – Загід Краснов. Його стратегія – у вирішенні нагальних проблем дніпрян, з якими стикаються щодня. Тарифи, сфера ЖКГ, якісна медицина та освіта. За 20 років у політиці Краснов отримав величезний досвід. Разом з командою політик фінансово допомагав різним ОСББ із облаштуванням територій та покращенням системи опалення. Каже, Дніпру потрібен системний підхід. І він його має. У нас є опит, але не вистачає іменно тих можливостей, рычагов влияння на те, щоб поміняти город, зробити його зовсім качественно другим. Но для того, щоб вести машину в нужне направлення, потрібно сидіти у руля машини, а не на задньому сидіти. Хоч офіційна кампанія стартувала лише 5 вересня, політична реклама заполонила Дніпро ще на початку літа. А попри заклики кандидатів вести перегони чесно, брудні технології процвітають. Уже зараз ми можемо констатувати, що ще не розпочався виборчий процес, а вже почалася, ми поглядаємо, передчасна агітація розпочалась, інформаційна така вже боротьба з вкиданням брудних технологій, звинувачень, порушення певних етичних норм діючого законодавства. З мільйонним населенням, потужною промисловістю та багатими ресурсами Дніпро завжди був полем бою політиків. Та завжди незмінним залишається головне. Теперішні кандидати, а в майбутньому депутати та очільник міста мають працювати на благо громади, а не просто ділити сфери впливу. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти, ICTV.
В американському штаті Каліфорнія справжнє пекло. Ніяк не вщухнуть лісові пожежі. Загалом вогонь уже випалив майже 900 тисяч гектарів. Найсильніше нині палає на півдні штату, зокрема неподалік Сіетла. Через сильний вітер полум'я швидко поширюється і загрожує ще кільком населеним пунктам. Нагадаю, стихія вже знищила понад 3 тисячі будинків. На протистояння відрядили додаткові сили пожежників. Тепер їх майже 15 тисяч. Тим часом до трьох інших американських штатів навідалась зима. Вайомінг, Колорадо, Південна Дакота. Там сніговий шторм. Причому останні два місяці в регіоні стояла спека понад 30 градусів. А нині 1 градус тепла. Снігопади з вітром. Різкий спад температури принесли холодні повітряні маси із Канади. Але повідомлень про постраждалих, на щастя, немає. Нові технології заради свіжої зелені на столі круглий рік. Факти побували на фермі, створеній за вертикальним принципом. Тут вирощують городину за принципом аеропоніки та гідропоніки. У першому випадку коріння рослини в повітрі, а в другому – у воді. Врожаї ферми зайвий раз доводять. Нові знання точно ніколи не завадять, розповідає Тетяна Борисович. Є у нас червоні рамени, зелені рамени, червоний базилік тут на цих грядках росте. Є декілька ексклюзивних салатів, як пакчоу. Це перша в Україні вертикальна ферма, що побудувала інноваційний тепличний комплекс і почала вирощувати зелень і пряні трави методом аеропоніки. Аеропоніка та гідропоніка – два найбільш прогресивні методи вирощування рослин. Аеропоніка – це коріння в воздухі. Повітря, та подається розчин, і ось вони в повітрі. Аеро-повітря. Гідро – це коли коріння в воді. Усе обладнання ферма робить сама. Від труб, за допомогою яких живиться зелень, до ємностей для рослин. До того ми купляли то з Китаю, то з Європи. І вони набагато дорожче обходились, в 4 рази дорожче, ніж ми самі для себе їх робимо. IT-команда тепличного комплексу розробила програмне забезпечення, яке автоматично вмикає освітлення і полив. Наприклад, усі лампи, фітолампи взимку для... Коли недостатньо сонця, ми їх включаємо, щоб рослинам було більше сонця, і щоб вони швидше росли. Усю продукцію під торговельною маркою «Грядочка» продають на сайті з доставкою додому. Є ось такі теж різні набори. Сюди входить салат «Лолороса» і «Базилік». Його просто вдома помив, висипав. З'їв. А замовлень тут вистачає. Ледве встигають оформлювати. В замовленнях є петрушка, салат «Бостон», салат «Гоген». Він іншого трошки вигляду. Раніше на фермі використовували французькі добрива. Нині перейшли на наші, вітчизняні. Включається клапан і добрива поступають разом з водою, поступають на форсунку. Форсунка поливає, розпилює, водичку. Водичка ця з добривом поступає на кореневу систему і таким образом вона живиться. За рослинами тут уважно доглядають. Ставлять москітні сітки в приміщенні, захищають від комах, контролюють стан зелені. Головне – жодної хімії. Взагалі ми не обробляємо. Ми не можемо обробити їх так, як потім це все йде на продажу і люди будуть споживати. Це буде в корні неправильно. Якщо ми бачимо, що появились якісь симптоми, ми краще викинемо продукт. Екологічно чиста українська зелень смакуватиме до будь-яких домашніх страв і забезпечить щоденну порцію вітамінів. На фермі жартують. Краще вивчати назви салатів, ніж ліків. Тетяна Борисович, Микола Зоценко, «Факти ICTV». З 1 липня Кабінет міністрів змінив норми отримання державної допомоги жінкам, які самі виховують дітей. Відтепер для цього потрібно працювати, мати офіційний статус безробітної або навчатися. Так влада спонукає жінок відповідальніше ставитися до народження дитини. У селах, де роботу знайти дуже важко, молоді мами вже відчули перші наслідки таких новацій. У мене індики, гуси, качки, курчата є. Оце, що один-єдиний доход, що я можу дитину прокормити насчет господарства. І то, щоб їх прокормити, треба гроші купити зерно. Це невеличке господарство годує Тетяну та її 10-річного сина Максима. Маленька сім'я живе у селі Водяне Лорине. Державну допомогу на дитину одинокої матері більше не отримує. В августі я не отримала ні рубля. І навіть повідомлення нема, що мені або будуть дітські, або відказано. Не то, що хліб купити. Я не знаю, як далі жити. Олена в декреті, найменшому третьому сину – 9 місяців. З серпня допомога від держави зменшилась більше, ніж вдвічі. Старшу дитину жінка ледь зібрала до першого класу. Та на додаткові шкільні потреби, навіть на робочий зошит, грошей взяти ніде.
матір-одиночка, оставили по 109 гривень на кожну дитину. І 860 оці тисячі, що дають на маленького, на Василька. І 1700 осталося тих, що як получають многодітні. Мені сказали, у вас доход перевищає. Держава доплачує багатодітним родинам, аби тут був прожитковий мінімум. А якщо соціальна допомога з різних джерел перевищує його, зменшує виплати. Так сталося з Оленою. Тетяні ж, матері 10-річного Максима, у соцзахисті порадили знайти роботу. За липневою постановою Кабміну, щоб отримувати гроші, одинокі матері з одною дитиною повинні або працювати, або вчитись, або бути офіційно безробітною. Роботи в селі в нас нема взагалі. Це навіть не обсуждається. Учиться піти, ну, ясно, треба дитину ставити вдома, поїхати вчитися, це теж не варіант. На біржу нам сказали, стать, треба місяць одробити. Або довідку принести, що ви десь одробили. Держава спонукає до того, щоб дорослі працездатні люди шукали, офіційно працевлаштовувалися, отримували офіційні доходи, сплачували єдиний соціальний внесок і забезпечували самі свою сім'ю. Городи сьогодні не обробляються, вони чекають, коли прийде виплата до 10-го числа щомісяця державна. Чиновники визнають недосконалість нової постанови, але твердять, держава має більше 40 різних програм допомоги. Тож треба переглянути перелік і умови отримання грошей. Селянки ж зізнаються, аби не залишити без хліба своїх дітей, вирішили обидві отримати освіту і спеціальність. Для цього вступили до коледжу. Олена Горячева, Данил Сліж, Факти ICTV. У наші часи теж є айболіти. На Харківщині є сімейний лікар, стаж якого понад півстоліття. Віктор Федоренко у свої 70 ходить на роботу пішки. У нього майже 2000 пацієнтів у 7 селах і йдуть до нього з різними болячками. Він допомагає, може навіть зуба вирвати. Тетяна Доцяк про народного доктора. Щойно він ступає на поріг фельдшерського пункту, як з усіх куточків села починають сходитися люди. Я його знаю вже багато років, він мені коліно лічив годів 20 назад, так що лікар у нас золотий. А зараз прийшли, що перевіряти? Ну, давлення помірять. Послухати сердечко, як б'ється. У Новоселівці 200 жителів. Новий фельдшерський пункт тут і за місцевий клуб одночасно. Ще в липні лікар приймав у старій занедбаній будівлі без води і електрики. Так, бачимо, так, триває ротик. Полчасика ні піть, ні кушать. Пацієнтів у Віктора Федоренка, як у популярного міського лікаря, майже 2000. Декларації з ним уклали жителі не тільки Новоселівки, а ще й 6 сусідніх сіл. Каже, знає не тільки анамнез кожного, а й біографію і сімейні драми. Сільський лікар має вміти все – лікувати бронхіт, призначати краплі для серця і навіть вирвати зуба. Бо до району далеко, а в область більшість жителів вибирається лише за нагальною потребою. За півстоліття пан Віктор встиг попрацювати фельдшером, інфекціоністом, педіатром і хірургом. Ну, старість, фізична робота, наклонне положення туловища почти постійно, і підйом переміщення тяжестей. Або на городі менше працювати треба. А що ж робити без огорода? Він нас кормить. У кількох селах за день медик встигає оглянути десятки пацієнтів. Друга половина дня – виклики додому. Мой любимый доктор. Ага. Здравствуйте. Після об'їзду сіл повертається в амбулаторію у Веселому. Це його основне місце роботи. Амбулаторію торік побудували з нуля за президентською програмою. Тут і кардіограму роблять, і стаціонар на 4 ліжка. Для лікаря навіть підготували двокімнатну квартиру. Це комфортне, якісне житло, просторе житло. Воно складає майже 85 квадратних метрів. Та Федоренко від житла відмовився. То, каже, для молодого колеги, який колись прийде йому на зміну. Утім, поки охочих немає. Заслужити довір'я цих тружеників. Вони не простять, якщо прийде однажды на прийом, і вони побачать невнимательність або поверхностне формальне к собі відношення. На роботу і додому. У село за кілька кілометрів 70-річний лікар добирається пішки. За день находжує з десяток кілометрів, бо не хоче здаватися пацієнтам старим та немічним. Це вже сіла привички, і так мені кажеться, що я більше спати сплю, і
Режим у мене такий. От. Робочий день закінчується о 16-й. Та пан Віктор ніколи не вимикає телефон. Йому дзвонять і вночі, і у свята. Він нікому не відмовляє. Каже, коли пацієнт одужує і сам отримує терапевтичний ефект. Тетяна Доцяк, Ігор Тамбіїв, «Факти. ICTV». І на сам кінець у фактах новини кіносвіту. Нові правила отримання Оскара. Тепер не допускатимуть до премії фільми без участі темношкірих і представників ЛГБТ. Нові вимоги оприлюднили на сайті Американської кіноакадемії мистецтв. І стосуються вони лише номінації «Найкращий фільм року». Серед інших умов не менше третини трупи має бути жінки, представники расових або етнічних меншин, або люди з інвалідністю. До процесу зйомок фільму теж мають залучати стажистів, практикантів. Нові правила почнуть діяти з 24-го року. Американську кіноакадемію не раз звинувачували в расизмі та сексизмі під час вручення премії «Оскар». У нього немає «Оскара», але є цілий ряд інших видатних кінонагород. «Золотий глобус», премія «Бафта». Сьогодні в рубриці «Історії успіху» улюбленець жінок – британський актор Х'ю Грант. Саме 9 вересня йому виповнилося 60. Він досі грає. Режисери люблять його за вміння бути завжди різним. Серед останніх робіт Х'ю Гранта – міні-серіал «Надзвичайно англійський скандал» та фільм із Меріл Стріп «Флоренс Фостер Дженкінс». У Гранта 5 дітей, хоча офіційно він одружився лише 2 роки тому. Катерина Рудешко про вічно молодого ювіляра. Х'ю Грант – виходить з поважної родини, серед якої і аристократи, і православні воїни, і успішні банкіри. Він збирався стати мистецтвознавцем і письменником, але доля потягла його в кіно. І це при тому, що Х'ю боїться камер. Хто б міг подумати, що вони змушують його нервувати і відчувати себе невпевнено. Починав з серйозних ролей в драмах і трилерах, працював на телебаченні. Але справжній успіх прийшов до нього в комедійному жанрі. 4 весілля і 1 похорони – комедія, що зробила Х'ю Гранта помітною фігурою в Голлівуді. Його дует з Енді Макдауел приніс фільму чимало нагород, а самому Гранту – «Золотий глобус» за кращу роль. Однак після такого успіху неочікувано кар'єра актора пішла на спад. 2 роки він взагалі не знімався. Колишня популярність повернулася до Х'ю лише в 99-му після мелодрами «Нотінг Хілл», де в парі з Грантом грала Джулія Робертс. Не менш гучною стала стрічка «Щоденник Бріджит Джонс» з Рене Зельвегер. Тоді журнал «Empire» помістив Гранта на 43-тє місце в списку 100 найсексуальніших зірок. З 2003-го актор знявся в різдвяній романтичній комедії «Реальна любов». Пізніше Грант зіграв кількох героїв у фантастичному фільмі «Хмарний атлас» на основі одноіменного роману Девіда Мітчелла. 2015-го взяв участь у фільмі Гая Річі «Агенти АНКЛ», заснованому на телесеріалі 60-х років. За рік Гранта можна було побачити в біографічній картині «Примадонна» з Меріл Стріп. А цьогоріч глядачів подобали кримінальну комедію Гая Річі «Джентльмени» з Грантом. Давай дещо зіграємо, Рей. З тобою я не гратиму. Будь ласка. Забудь. Я сказав, давай зіграємо, Реймонд. Гаразд. Чудово. Багато років Х'ю був затятим холостяком і вперше одружився в 57. Він ніколи не хотів дітей, але у нього їх цілих 5. Грант максимально суперечливий, але шалено талановитий. У свої 60 він і далі тішить глядачів і знімається в кіно. Катерина Рудешко, «Факти. ICTV». Ну що ж, кінорепертуар на вечір у вас уже є, але ще будуть «Факти» о 18:45. Тоді побачимось. До зустрічі.